Оздоровчий комплекс «Мотор» запрошує на відпочинок до Приморська. Тепле Азовське море, чисті пляжі, басейни, спа-центр і триразове харчування. Бронюйте вже зараз. Оздоровчий комплекс «Мотор». Я рада нашій зустрічі, любі глядачі. В студії для вас працює Олеся Вайнер. І у наступні декілька хвилин ми дізнаємося, якою буде погода на території України 24 травня. Розпочну з того, що в понеділок сонечко зійде за 10 хвилин на 5 ранку, а захід очікується о 20:25. І так, виходить, що світловий день в нас триватиме майже 16 годин. Далі про погодні умови. Середньоденна температура по країні в понеділок становитиме плюс 21. Опади передбачаються у центрі та на півночі. В інших областях сухо, проте доволі хмарно, але й сонечко також буде присутнім. Зараз я більш детально розповім про кожен з регіонів окремо. У центрі добові показники термометрів перебуватимуть в межах 13-22 тепла. В Полтаві накрапатиме, по обіді в Черкасах та Кропивницькому дощів не обіцяють. На півдні вночі плюс 13-14 градусів. Потім повітря прогріється максимум до 25. В Одесі, Сімферополі та Херсоні весь день буде сонячний. Жодна хмаринка не зіпсує ясно блакить неба. Літній відпочинок у оздоровчому комплексі «Мотор» – це чудове асорті корисної і смачної їжі. Вона в поєднанні з морем та дивовижним повітряним коктейлем додасть вам здоров'я і краси. Комфортні номери та піщані пляжі Азову вже чекають на вас. А у західній частині країни температурні показники вночі складуть 10-11 вище нуля. Вдень підіймуться до 19-22 градусів. У Львові, Івано-Франківську та Рівному весь час на небі будуть і хмари, і сонце. Опадів синоптики не віщують. На півночі затемно очікується 10-13 з плюсом, по обіді 18-20. В Чернігові та Сумах у другій половині доби прогнозують сильні дощі, у Житомирі – сухо. У східних областях від 15 до 24 градусів вище нуля коливатиметься температура впродовж понеділка. Тут триматиметься переважно сонячна погода і лише в Харкові по обіді з'являться хмари. Вони протримаються недовго, ввечері вони зникнуть безслідно. І трохи корисної інформації. День слов'янської пісемності та культури відзначається щорічно 24 травня в багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. Також шановують пам'ять святих Кирила та Мефодія. Вважається, що саме вони принесли на слов'янські землі пісемність і залучили народ до світової цивілізації та культури. Згадувати святих братів було прийнято ще з давніх давен, але потім під впливом різних історичних і політичних обставин це було забути. На початку 19 століття разом з відродженням слов'янських народностей відродилася і пам'ять про первоучителів. І повертаємось до наших прогнозів. У Луганській області в досвітній час температура повітря становитиме близько плюс 14. По обіді вона не підійметься вище плюс 25. Вночі тут небо буде ясним, а от зранку воно похмуріше і залишиться таким до самого вечора. На Донеччині схожа синоптична картина. Сонячно буде лише в Маріуполі. Показники термометрів за добу перебуватимуть в межах 14-25 градусів тепла. В Дніпропетровській області 13-14 вночі, день 22-23, звісно ж, вище нуля. Весь понеділок небо над Дніпром, Павлоградом та Кривим Рогом буде ясним. Вітер південно-східний близько 1 метра на секунду. А зараз час прогнозу для нашої столиці. Київські термометри впродовж доби показуватимуть від 12 до 19 градусів тепла. Весь день у місті пануватимуть хмари, однак опадів синоптики не передбачають. І на цьому у мене все про погоду на понеділок 24 травня. Хочу нагадати вам про необхідність дотримання деяких правил під час літньої спеки. Не перебувайте довго на сонці та не забувайте пити воду. Бережіть себе на все добре. Оздоровчий комплекс «Мотор» запрошує на відпочинок до Приморська. Тепле Азовське море, чисті пляжі, басейни, спа-центр і триразове харчування. А ще дитячі майданчики, ігрові кімнати та зоокуточок. Подбайте про літній відпочинок заздалегідь. Бронюйте вже зараз. Оздоровчий комплекс «Мотор».